Огомарт рекомендує. Портативний міні-пилосос допоможе швидко придбати крихти зі столу, пропилососити квартиру або зібрати шерсть з меблів. Стане незамінним помічником, якщо діти в машині накришили або насмітили. Завдяки портативності та легкій вазі його дуже легко брати з собою або возити в машині. Ручний пилосос працює від портативного електродвигуна, і це дуже зручно, адже немає жодних дротів або батарейок. Тисни в магазин та отримай міні-пилосос за суперціною. Кількість акційного товару обмежена. Доставка після платою нової пошти. Оплата при отриманні.